Метал з емоціями, коли він перетворюється на живих істот. Ось саме таким він є сьогодні, тому що до нашої студії прийшов Олександр Безручко-Коваль, який перетворює різні металеві частинки, навіть дротики, які нікому не потрібні, ось в таку красу. Дуже раді вас бачити, пане Олександре. На сьогоднішній день ви багато зробили нових робіт і вже можете похвалитися тим, що вони вже з інших матеріалів цікавих і таких, які ніхто ще не робив до сьогодні, а от ви можете сьогодні навіть похвалитися і показати нам, і принесли до нашої студії саме такі роботи. Тож, про що йдеться, і я одразу звернула увагу на ось такого скорпіона, який виблискує різнокольоровими лапками і хвостиком. Що то таке? Это скорпион из титана кованый, а блестит, в смысле цвет, это когда горелкой по нему проходишься, он немножко плавится, и вот этот вот цвет остается, ну, навсегда, в принципе. Титан, я не знаю, это взагалі, мабуть, складно, так? Складна работа. Ну да, титан не весь можно, ну, то есть вообще трудно очень куется, ну, как бы, это мои просто, я попробовал. Попробовал сделать из титана что-то вот... Получилось. Такий експеримент і дуже вдалий. Я зараз візьму його до себе поближче, ну так, щоб вам була можливість показати, як він виглядає. Ну, такий, бачите, схематичний, дуже класний скорпіончик. В нього загнутий хвостик, ну як завжди, жало, все є. І воно виблискує, ми бачимо. Тобто, дуже так цікаво. А титан, це виходить, він титановий повністю? Чи да, він повністю титан. И там, где цвет вышел, это по как бы нормам нарушения считается. Ну, там, где титан варят, а в космической промышленности, в разных. А здесь, как художественное, в принципе, ну, можно. И он передает, вот именно он такой остается навсегда. Из него делают еще ювелирные украшения, ну, разные вещи. Но это варят из проволоки, а я ковал. Та я просто не уявляю, це ж твердий дуже метал, як треба було з ним працювати? Ну, швидко треба проворачуватися. Да. Це ви так берете, значить, дротик, так, широкий? Ні, я беру кругляк, ну, скажімо. А, круглий? Круглий. Круглий діаметр, просто от у мене круглий, нагріваю і швидко починаю оттягувати все це діло в різні... Ну, на закльопках, тобто я зробив це із раз, два, три частини. Угу. А частинки прикріплені з іншого боку. Ага, ось ми бачимо. Ну, я покажу, з вашого дозволу, зворотню частину, тому що це цікаво теж побачити мистецтво, як саме Коваль знайшов рішення для того, щоб ось такі частинки з'єдналися між собою. З титану це взагалі, мені здається, така дивина. Зробити таку роботу. Ну, ось скорпіон. І ще у вас була муха, так? Муха, муха з титану. Теж дуже цікаво було б муха подивитися. Муха з титану я хотів чисто, извините, показати, ну, сравнення. Тобто у мене є хороший знайомий кушнірук такий. Вот. Он варит, это институт Патона, сварка. И вот там чисто сваркой, вот тоже в цвете решено. Ну, я имею в виду, чтобы показать, насколько он бывает прекрасен, ну, цвет. Колір, так, колір, який потім з'являється. А, до речі, ось така золотава, така різнокольорова частинка. Він може бути від сиреневого до розового, і зеленого, і такого цвіту. А завдяки чому це з'являється так? Ну, він, коли нарушається технологія, попадає кислород в аргон. Аргоном обычно варят, получается такой цвет, плывет. То есть, если на деталях, которые сварены, обнаружен такой цвет, их сразу в брак, потому что они уже хрупкие. А если для такого творчего натхнения, то, звичайно, цікаво, что вышла ось така краса. С приводу в рамах робіт, ну, це теж може бути прикрасою там, для будь-якого офісного, наприклад, приміщення, чи навіть домашнього. Можливо, хтось десь хоче в свій присадибний будинок це все зробити, так? Ну, тобто, дуже такі цікаві, класні, фундаментальні роботи, але вони деякі з гумором. Ось ми бачимо таку ворону, цікава в окулярах, теж дуже класна задумка. От вона так прилетіла, каркає. Що за ідея тут? Ідея? Ну, я просто хотів движення поймати, скажімо, птичі. Ну, то есть, а так, як вона така, ну, типу, виходить, якщо, в общем,
приближенно к реальности, ну, сказочность какую-то ж надо давати. От очки надела, вона вже така ворона. Окуляри. Це все ж дуже складно зробити. Це зварено, ну, я не знаю, сковано чи зварено, чи що, але так міцно тримається. Дуже важкі ці роботи. Ось така рама, ну, я не знаю, скільки вона там кілограмів, але підняти її, ну, досить таки непросто. Це вам не робота, не рама для художньої роботи якоїсь. Ну, важка. Це я не старався, як би, облегчить. То есть я мог все то же самое сделать, скажем, взял миллиметровый, ну, полтора миллиметровый железолист. Ну и то же самое, тут же полоса, там 4 миллиметра, естественно, он весит. Ну, соответственно, да, работы, в принципе, ну, так проще, быстрее, я ленивый. Ну, ничего себе, я бы не сказала, что тут что-то такое прослідковується. Це просто скромність автора, я так ще скажу. У вас багато робів таких фундаментальних, коли у вас не просто ідея закладена, а ще і те, що хочеться залишити, так? Ось, наприклад, ось така робота. Це Георгій Побідносець, так? Так. Да. І вам теж спало на думку представити його саме так? Чому, ну, він такий у вас? Скажемо, не зовсім так, щоб це заказ. Ну, в принципі, те, що я зараз сюди все принес, це вже подарені роботи. У мене зараз моїх таких, які свіжі, от, ну, ще для себе, знаєте, не закончені. Майстер завжди ще з недоробленими роботами, як то кажуть. Ні, я їх просто, вони продаються достатньо швидко. От це те, що йому подарки висять, а це мені заказав чоловік, от іменно таке. А чому він в такому виді, я просто, ну, пролистав, звісно, інформацію в інтернеті, як це виглядить, як правильно. Ну, і, по-перше, він не перший. Тобто у мене були різні. Угу. Я знаю, ви багато фундаментальних робіт створюєте, і чомусь вони так швидко у вас розходяться, не залишаються. Ну, це добре, тому що майстер повинен напрацьовувати, ну і так напрацьовувати, щоб це було комусь потрібно, ну, звичайно. Да, да. Але ж хочеться колекцію в себе вдома залишити із якихось, можливо, робіт, копій, чи вже копія не вийде? Ні, ну, буде похоже, але не така. А колекція у мене є, просто вони тяжелі, я не смог би їх сюди, ну, вони достатньо. Достатньо камерні, великі. Величезні роботи. А ось тут, що це? А це у мене є такий от кот вдома. І подарив любимій жінці подарок. Ага, ось як. А в нього є ще дзвоник навіть? Так, да, так. Да. Звук, чистий звук. А можна ближче глянути, так, конечно, цю роботу? А, такий котик, схожий він на справжнього? Так, да, і у нього ж ігрушка така, йому подарили сову. Розову. Угу. Рожева сова, да, з, да, да, вашого котика. А от скажіть, будь ласка, портрети, наприклад, виконувати складно з металу? Дуже складно. Ви вже спробували? Да. Так? А кого ви вже зробили? Чи... Ну, прежде всего, себя. Про... Так? Ну, це ж проще, коли от зеркало, угу, нікого не треба просити. То есть, ну, не дуже, я би сказав. Портретіст із мене не аховий. Ну, дуже, до речі, класно, що тут є такий класний кіт. І ми бачимо, що в нього такий дзвіночок. А дзвіночок для чого? Це для дружини? Ну, загадав, так, що... да, загадав желання, подзвонив. Подзвонили, так? Ага, да. Це можна навіть виконуватись, да, так? Ну, це якщо це окремій людині, то вже їй треба ті бажання і замовляти. Так, звичайно. Дуже класні роботи. І тут є така якась, знаєте, ідея, прослідковується дуже непомітно, але так влучно завжди. То з гумором, то, можливо, ще з чимось. Тобто такі от якісь ідеї, які приходять, спадають на думку багатьом людям, у вас вони якось одразу перетворюються там на метал, на щось таке. Я все время такі ідеї, ну, как бы, з воздуха вихватую, із нарисованого на заборі. Ну, в общем, по-разному оно приходить, но эта інформація, как бы, она сідає, і я в результаті, у мене какая-то емоція осталась, я її пытаюсь. Угу. А тут є жовтий метал, є сірий, так, є ось такий рожево-золотевий. Це один метал, чи це покриття, это чи що? Це все один метал, все это краска, это патина, просто патина под цветные металлы. Там есть серебро, золото, бронза, ну, такие, мокрый асфальт, разные есть. Вот. И просто это железо простое, стандартное, ну, как прокатное, скажем, лист, по полоса, кругляк, так. Все, что идет, прокат называется. Вот. Из проката берешь, если, ну, допустим, что-то там новое такое, обычное я покупаю на металлоломе.
Те, що вже нікому не треба, так? Це вже металобрухт, з якого щось можна робити. А як ви бачите, що ось такі якісь брухтові частини можуть вам знадобитись для майбутньої роботи? Ну як, це ж, ну, я думаю, у будь-якого чоловіка є якісь... Ну, є задумки, так? А потім ви їдете на металобрухт? Чи як? Ні, ну, на металобрухт я просто їду, тому що мені, допустим, треба метал, приїхав і побачив, там, от яка-то фіговина лежить, да. І раз вона мені напомнила щось, я раз і купив. Вот. А ось так? Примірно так, і вони набираються, я не говорю, що одразу робити, просто набралась куча якась, у мене обычно огромная куча хлама, з нього можна вибрати, сложити, подкинути. Як упало, сварити, і щось вийде. Це так все просто на льоту, на ходу. Мабуть, вже є досвід тих надбань, які раніше були. І це якраз дає вам можливість створювати щось нове. А чого розсусолюватися тоді? Саме головне – розуміти, ну, що ти робиш. Тобто, коли ти якісь такі роботи художественні робиш, є технічна подоплека. Ну, типу, от тут рамку порізав, тобто розміри якісь наметив. Если у тебя в голове правильный порядок, чтобы ты не переделывал, там, не возвращался, а вот как начал, раз, оно и все вышло. А бывает таке, що вам щось не дуже подобається, і та робота стоїть десь там, відклали її? У мене багато роботи висить, которые, ну, не то, що вони мені не нравятся, я просто не можу, ну, как бы, зарабатывать деньги на жизнь, не можу до них дойти. Ну, буває время, коли буває время, я обов'язково щось роблю собі і, ну, таким образом. Але ж без цього ви не були б художником, творчою особистістю, ніяк. У мене є, коли душа не лежить, от буває, знаєте, заказчики просять, а зробіть мені таку з розовими пуговицями. Ну, я ж, звісно, роблю, тому що зарабатувати-то треба, але стараюсь завжди навіть в такому випадку як-то свій контекст ставити. Ну, щоб... Почерк, скажем, щоб був, повисить Олександра без руч. Повисить культурний уровень хоч чуть-чуть, ну... Тих людей, які хочуть мати щось металеве. Ну, звичайно, так, а як же, треба щось докладати, особливо творчі якісь моменти, так, щоб воно заспівало вже, щоб воно не просто було роботою, так, а щоб воно вже горіло. Вам тоді подобається, чи легко ви розстаєтеся з тими роботами, які, от, ну, дуже добре виходять у вас? А у мене ще не було ні одної на п'ятерку. Поэтому... Як не було на п'ятірку? Ви не задоволені своїм результатом? А що тоді хочеться зробити таке, щоб ви були, ну, задоволені? Як би вам об'яснити? Понимаєте, коли, ну, мислиш, от, допустим, у мене мислительний апарат в цьому плані як працює? Як 3D Max. От я представив собі щось, і воно у мене крутиться, ну, як воно зі всіх сторон. Вот, так как я представляю, я могу сделать, ну, процентов на 60 из-за ленности, из-за глупости, ну и так далее. А если бы мог на 100, ну, это бы, тогда бы 5. Угу. А пока еще? Поки ще ні. Чотири? Чотири з мінусом. Чотири з мінусом. Ну, ще недовго вам. Ще трошки. Одиничку з половинкою. Ну, це ще можна зробити, я думаю. Будете задоволені своїми роботами обов'язково. Ну, можливо, трошки знайдеться часу, бо вам постійно треба займатися однією справою, другою, третьою. То, звичайно, що для будь-якої творчої людини цього замало. Це ж не... Ви не залишаєтесь наодинці і не можете так творити, щоб ніхто вас не турбував, як то кажуть, так? Ну, все равно я свою главную работу еще не сделал в жизни, и как бы это дает мне какой-то простор и размах. Ну, типа, двигаться есть куда. Звичайно, так і буде. Наостанок ось зараз покажу ще ось цю чудову роботу. Так? Вона така важка, вона здається такою легкою, але ось такий цвітний метал, кольоровий метал. Бачите, як вона гарно зроблена. Такий дракон, дуже він класно вписаний в основу. І так він просто переплітається з нею. Просто неймовірна, неймовірна робота. Олександр Безручко, ну, мені здається, що четвірочка то через таку скромність природну, бо якщо це подобається людям, то це вже ви виконали свої завдання, але я собі уявляю, що ви можете зробити на п'ятірку, тому будемо чекати результатів і сподіваємось, що, звичайно, що результати будуть, і найближчим часом ми дізнаємося про них. Бажаємо вам великого успіху, пане Олександре, і будемо раді слідкувати за тим, що відбувається у вашому творчому житті. А ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.